этим жителям медицина пришла непосредственно в близость и доступность. В житловом будинку, да. Наближенном. То есть в этом микрорайоне медицинской услуги не было. Ну давай, пішли подивимось. Мешканці південного мікрорайону відтепер отримуватимуть медичну допомогу поряд із домом. На вулиці Новокузнецькій завершено реконструкцію першого поверху житлового будинку під 11-ту та 12-ту амбулаторії сімейного лікаря. Вже за кілька днів спеціалісти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 переїдуть у нові кабінети. Сьогодні завершать лікарі прийом і за вихідні перевезуть всю медичну документацію, комп'ютери. І що, з понеділка будете вже працювати? А вже ж. В амбулаторії обслуговуватимуть 34 тисячі дорослих. Сімейними лікарями підписано 23,5 тисячі декларацій. Скільки у вас тут сімейних врачів? Врачі 15, кабінетів 5. А чого це тут? Тут положено? А вони ж дві зміни. Не можна, щоб кабінети простоювали. Це що? Це теж кабінет сімейного лікаря. Зрозуміло. Коштом міського бюджету для амбулаторії закупили сучасне обладнання та нові меблі. Всі кабінети сімейного лікаря обладнані згідно табелів оснащення. У лікарів і медсестер є сумки-укладки з усім необхідним, є ваги, ростоміри. Комп'ютери зараз в роботі, на вихідні їх перевезуть, встановлять і підключать до мережі. А холодильник де? Холодильники теж привезуть. За вихідні холодильники повинно бути там, де вакцини, в процедурному кабінеті. Крім амбулаторного лікування, пацієнти зможуть пройти необхідні обстеження, придбані гематологічні аналізатори та аналізатори сечі. Пацієнти, які повинні отримувати на первинці 7 видів аналізів, цим будуть забезпечені. Добре. Створені умови і для тих, кому важко добиратися до лікарів. Ці дві амбулаторії оснащені також сучасним санітарним транспортом, який дає змогу в найкоротший термін медичному персоналу дістатися до пацієнта, якщо потрібно виконати певні процедури або оглянути хворого вдома. Амбулаторія, запевняють фахівці, готова до роботи. І скільки воно? 1,3 мільйона? Обійшлося? 3,3 мільйона з меблями і технікою. Ще трошки додають на благоустрій нас. Додають. На слідущого планіючи. Розширення мережі відокремлених амбулаторій продовжується. Це один із пріоритетів міської програми розвитку первинної ланки медицини, відзначив міський голова Володимир Буряк. В середині грудня ми закінчили роботи і ввели в експлуатацію амбулаторію дитячу. Це, як кажуть, на Пісках, комунарський район. Да. Зараз ми з вами теж знаходимося в комунарському районі, теж на Пісках, як кажуть. Да. Але це вже доросла амбулаторія. Ми в кінці того року, десь з осені, да, в Шевченківському районі. Було у нас Брилова 6, на Карпенка Карго, як кажу, Заводська, автозаводська. Ось зараз ми з вами тут на Новокузнецькій. Я вважаю, що ми потихеньку двигаємося в тому напрямку, яку запланували ще в 2016 році. На осінь планують завершення реконструкції сімейної амбулаторії на вулиці Дорошенка, що у Хортицькому районі. Натомість амбулаторія на вулиці Новокузнецькій запрацює вже на наступному тижні. Сьогодні є обладнання, сьогодні є автомобілі, сьогодні є всі, як кажуть, препарати, медикаменти, все, що потрібно, згідно до рознарядки Міністерства охорони здоров'я. І далі будемо продовжувати цю роботу по первинці. Проблем великих немає, я маю на увазі. Хотілося, я маю на увазі і з заробітною платою первинної ланки, і з надбавками, які є, всі ми зберегли їх в цьому бюджетному році. Ну і умови праці поліпшуються з кожним днем, а також і матеріальне забезпечення. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5.